першою, хто скористався послугами соціальної перукарні, 12-річна Ірина Рига. Дівчина незряча. Каже, сьогодні хоче зробити нову зачіску. Дуже приємно, мені вищатки, аж на серце стає так тепло на серці. У мене новий переказ вже. Світлана Станько розповідає, більше 15 років працює перукаркою. У соціальній перукарні буде безкоштовно стригти і робити зачіски відвідувачам центру комплексної реабілітації та їх батькам. Каже, також організовуватиме для них майстер-класи. В першу чергу я би хотіла, щоб дітки, які мають якусь можливість, можливо, би вони чогось навчилися. Можливо, би в першу чергу вони навчилися доглядати за своїм волоссям. Вони можуть просто навчатися перукарії, мати в собі якісь хобі, якісь накрутки, якісь зачіски. Тернополянка Наталя Рига каже, разом з іншими батьками вчитиметься робити зачіски своїм дітям. Ми не завжди можемо відвідувати звичайні перукарні. Ну, нема в інших перукарнях пристосування для наших діток. Ну, і не завжди зручно, а тут ми займаємося, і, можливо, тут зразу і будемо собі стригтися, якісь зачіски, можливо, робити. Так що це дуже цікава ініціатива. На облаштування перукарні витратили понад 50 тисяч гривень. Це спонсорські гроші, а також гроші з обласного бюджету, розповідає директорка центру Наталя Турецька. За її словами, на них закупили перукарське обладнання та інструменти. Батьки стикаються з тим, що не кожного можна підстригти, не кожного можна розчесати. От і чому вирішили, що це в стінах центру реабілітації? Тому що діти звикли до цих стін. Вони звикли до того, що тут безпечно, звикли до того, що тут комфортно. Відповідно, місце, де будеш доглядати за волоссям, за шкірою голови, тобто це місце, де вже звичні є безпечні процедури і процеси. Обласний центр комплексної реабілітації відвідує 150 осіб, каже Наталя Турецька. Леся Придолс, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.